Україна сьогодні фактично є форпостом у боротьбі з агресивним сепаратизмом і тероризмом у Європі. І треба боротися з цими викликами спільно. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Він відзначив, що від того, як розгортатимуться події на Сході, залежить, чи переможуть європейські цінності та принципи. Київський міський голова також наголосив, що світовий бізнес повинен бути як ніколи активним в Україні, щоб допомогти нашій державі стати розвиненою і сильною. А як представник влади пообіцяв зробити все, аби успішні реформи відбулися. Щоб була зламана корупція і побудована правова система за європейським зразком. Зокрема, через півроку у Києві з'явиться система електронного урядування. На сьогоднішній день Україна – справжній форпост для Європи. І стабілізація ситуації в Україні стабілізує всю ситуацію в цілому регіоні. Тому увага до панелі, де проходять виступи українських делегацій. І ключове питання – коли цей конфлікт буде закінчено? Всі розуміють, що без підтримки зброї, без медіапідтримки, пропаганди та фінансової підтримки цей конфлікт ніколи не набув тих масштабів. І на сьогоднішній день ключовим завданням є прикриття кордону Російської Федерації і припинення поставки зброї.